Із початку року на водних об'єктах області сталися дві пригоди. Умань, на щастя, не потрапила до сумних статистичних даних. Щоб і в подальшому попередити виникнення надзвичайних ситуацій, в місті постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Зважаючи на сумну статистику, з початку 2016 року на водних об'єктах зареєстровано 55 пригод, внаслідок яких 44 особи загинули та 39 осіб було врятовано. Лише з початку 2017 року на водних об'єктах області зареєстровано дві пригоди, внаслідок яких дві особи було врятовано. З метою недопущення виникнення надзвичайних подій на водних об'єктах міста Умань та Уманського району співробітниками Уманського районного відділу управління ДСНС України у Черкаській області постійно проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності під час перебування на льоду. До відома громадян, на озброєнні Уманської державної пожежно-рятувальної частини знаходиться автомобіль першої допомоги, який оснащений аварійно-рятувальним інструментом «Соломинка», та надувний човен, за допомогою якого рятувальники здійснюють рятування людей на воді. Рятувальники рекомендують виходити на льод, товщина якого не менше 7 сантиметрів, оминати ділянки, вкриті товстим шаром снігу, адже в таких місцях лід завжди тонший. Особливо обережно поводитися біля берега. А якщо ж лід під ногами почав тріщати, не бігти, а повільно відходити у безпечне місце, не відриваючи ніг від поверхності льоду. Шановні громадяни, якщо ви стали свідками надзвичайної події на льоду, негайно зателефонуйте службу порятунку за номером 101.